Вітаю, друзі, це зіркове місто. Як ви думаєте, куди веде вся ця довжелезна черга? Правильно, на мегапозитивний і на мегапопулярний супер-пупер концерт гурту «Дідьо». Я кажу вам залишатися зі мною, не переключати, адже, думаю, буде весело. Мені повезло, я знайшов 100 гривень в траві тільки що. І то ще не все, біля тих 100 гривень ще 100 євро було. За що любите дітей? Діти люблять дітей. А ви? Я теж люблю дітей, смішний, цікавий. За все, що він хороша, відкрита людина. Звичайно, чудовий співак, подобається як діткам, так і дорослим. Від бабусь до дітей. Натуральний є дідо, ми дуже його любимо. Діти люблять, співають пісні його дуже вдома. Так що дуже все гарно, чудово. Прийшли підняти свій настрій, дітям так само. Дідьо, вітаю вас у Тернополі, вітаю вас в програмі «Зіркове місто». З чим завітали цього разу до нас? Супер-пупер програма, супер-пупер концерт. Концертом. З тим концертом я давно парився, бо технологічно, виходити резолюційно, освітло, з юками, з музикантами. Просто треба було поробити, зробити, написати нове, випустити. Коротше, великі гроші вкладно, але не тільки гроші, а саме просто енергетика. Не для мене, а для вас є. Ми то робимо, для вас ми то приготовляємо, і для вас, щоб ми мали гарний настрій, щоб ви свої свої роботи прийшли на концерт і підняли собі настрій. Ми хто? Правильні. Люди, які піднімають людям настрій. Пісні. Мені вони подобаються, ті пісні. Яка пісня дітя найулюбленіша? Вихідний. Я всі люблю. Я вихідний. А вам заспівати щось можете? Дуетом? Не знаю. Я і Сара там, шлява пара, ну давай. Ну. Стидаєтесь? Ми з тобою, моя стара пара, нам вбиває. Вас дуже люблять, не тільки малечі. Якщо, до прикладу, ще 5 років тому можна було сказати, що Дідьо – це є просто кумир усіх дітей, то зараз Дідьо – кумир і дітей, і дорослих, і старшого покоління. Тобто ви людина, яка несете людям позитив, і це найголовніше. Я несу велику відповідальність перед тими дітьми, перед тими людьми, які приходять до мене на концерт. Ну і в принципі, ви маєте розуміти, що я не просто так є. Просто так стараюсь стадіоном, просто так пишу ті фільми, несу відповідальність перед вашим настроєм, щоб ви були веселі, здорові, позитивні люди. Що непонятно? З кожним роком Дідьо стає все популярнішим і популярнішим. Відкрийте секрет, як вдається завойовувати аудиторію, хто допомагає і взагалі хто творить оце все, що є навколо вас. Секрет – правдивість. От брехати не можна, в першу чергу, самому собі. Правдивість і чесність перед собою, перед глядачами. Коли ти пишеш пісні, ти не можеш думати про гроші або про велику мету популярності. Чергу думаєш про чисте серце, що воно було настільки чисто, настільки так правдиво, що вони не повірили. Але люди, то вони можуть, їх можна надурити, вони вже життя навчені. Діти відчувають, вони ще й ті космонавти. Ми потім втрачаємо ту енергію і ту зв'язок. Тому діти відчувають, що моя творчість спеціально створена для того, щоб люди були здоровіші, позитивніші, веселіші. Я боявся пса, бо він мав гострі суби.
вам? Мені допомагає. Ціла команда, напевно. Велика команда людей. Велика команда людей, які так само десь на мене звік. Бо я не даю ні спати, я не даю до кінця їсти, я не даю до кінця то, що вони заслуговують. Але якщо б людині дав вже все, що вона хоче, то вже завтра не стає цікаво жити. Тому я хочу, щоб ви так само люди розуміли, що в мене велика відповідальність. Підтримайте мене трошки. Я багато не прошу. Того пару копійок прийти на концерт. Не сидіти в хаті каменем, гнити. Гнити в хаті, тому є вихід, щоб стати і піти далі вперед. Перескочити, підскочити, підстрибнути вище і вище. Сидіти на місці, то є саме гірше, що може бути. Вставайте, ходіть до мене на концерт, ви чуєте, як ви думаєте, чому жовтий колір? Сонце. Сонце. Щастя. Щастя. Позитив, щоб вас роздразнити. Сірий колір не має бути. Не в цьому житті, десь інакше. Run, bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Run, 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 bam, bam, bam. Look at me! Про те, що ви дідю, ви неодноразово вже у багатьох інтерв'ю казали, що до цього доклався і Кузьма Скрябін, і він вам допоміг, він для вас став таким хресним батьком у шоу-бізнесі, якщо можна його так назвати. В один момент, коли я до нього підійшов і сказав Андрію, тушим, Михайлом, що дідь знімаєте, по сходах я піднімався, до речі, чітко пам'ятаєте квартиру, піднімаюся до гори по сходах, а він сходить вниз, і я в один момент лапаю за руку, таку сміливість в собі знаходжу, бо я, якщо чесно, дуже скромний був на той час. Кажу, Андрій, я не зміг його назвати чомусь кому. Каже, Андрій, скажи, будь ласка, а що треба зробити, щоб стати пілотом, щоб завести механізм? Він каже, одна популярна пісня. Один хіт. Всього-навсього одна пісня. Тому Андрію хочу сказати велике дякую. На кожному концерті я згадую поради, що не треба зупинятися, треба мати швидкість, треба мати дрик, треба мати стержень, треба мати душі не страх, а нести відповідальність людей, які тебе оточують за ту популярність, людей, які проходять, і вірять. Хочу йому дуже велике подякувати. І ще одне скажу, що в один момент він мені сказав, а я на той час не повірив. Я зв'язуюся з тими людьми. З якими? Не можу сказати, бо то було нечесно. І все. Я собі сам до себе кажу ще. А я зв'язався, бо я думав, що він мені хоче зле на той момент. Я зв'язався, і тепер я тільки розумію, що він ціле життя тим людям допомагав, які були поряд. Бо він знав, хто вони такі насправді. Я би вас дуже любив і попросив пам'ятати всіх людей, які щось для України зробили. Ті дуже сильні облески ваші і мої я хочу зібрати для нього. І носить в своїх серцях справжній українець Кузьма. Дякую тобі! Третя ночі позвонив мені і сказав, що то його любима пісня з мого репертуару. Поможіть мені заспівати для нього туди нам в небо. Включайте свої телефони, фонарики зробіть, будь ласка. Я тобі на Валентина подарую телефон. Більше фонарики, чорний або ліпше білий, або п'ятий S-iPhone. Домовляємося,
дітей, це у вас ж такий сценічний образ. А який ви в житті? Точно такий самий. Щирий, приємний, гарний, тихенький і скромний. Тобто ви не граєте роль? Так, я не люблю зірковості надмірної. Мені зірковості не треба. Я люблю жити скромно, гарно, щоб ніхто не бачив, десь не помічав. Я люблю дуже тихенько. Ти якщо їдеш далі, так. Але я люблю спостерігати за людьми, як вони розвиваються, як вони рухаються вперед. На місці сидіти не можна. З селюками бути не можна. Треба бути селянами. От я є селянами. Я народився в селі, але пішов далі і в місті ночував. І в село назад вертається, і не стидаюся зараз бути казаки на всі камери українського телебачення, інтернету. Що я народився в селі маленькому, на Львівщині, яке називається Бортники біля Ходорова. То, до речі, є такий поїзд Тернопіль-Ходорів. Але з селюками не можна стрілятися, треба розвиватися. В кожному з вас має бути розвиток. І я так само своїм прикладом хочу десь вам показати. Ви мені хтось докажіть, підкажіть ще більше. Ми маємо йти вперед, розвиватися. Ще я знав одну малу, яка доматюкалась, до того, що без матюки вже просто заїкалась. Колись вона була вовше реально сама-сама, зараз курить з рота в неї, ходить вічно п'яна. Ай-яй-яй-яй-я, ля матю-матюкаюся. Ай-яй-яй-яй-яй-я, не матю-матюкаюся, ля матюкаюся. А ваша мама і справді на заробітках в Португалії, так як ви про це говорите? Тато не встидався, коли помер мій тато. Мама не мала за що годувати мене і мою сестру. Я вчився в музучилищі, кинула все, позичила гроші, поїхала в Португалію. Зараз, коли вже, Богу дякувати, дідьо став успішним, популярним і, я розумію, так багатим, чи не хоче мама повернутися назад в Україну? Мама хоче, мама повернеться, але зараз собі живе, бо там ще є племінниця моя Мартуся, яка закінчує вже школу, буде поступати в Київський університет. Я постараюся допомогти їй, бо на той момент, коли я мав поступати, то не було за що взагалі. І я пам'ятаю той момент, що треба було заплатити за Київський університет, бо якось так люди в один час, які спопалися свої, і ще гроші захотіли від мами. Було дуже важко. Свої люди, так воно в житті є. Знаєте, ми вміємо дуже в горі гарно жити, українці, а ще себе навчили в добрі. Тобто, знаєте, давайте так, будемо багаті, успішні і навчимося поступно в університет. Вже яка істина в ваших словах. І навчимося жити гарно, навчимося жити багато, здорово, культурно. Шикарно. Знаєте що? Навчимося, бо ми не вміємо. А жити гарно, то не гріх. Гріх погано жити. Я їду до мами. Воу! До мами. Воу! Я їду до мами. Воу! До своєї мами. Воу! Ви є кумиром для, не побудуйся цього слова, мільйонів українців. Та й, можливо, не тільки українців. А чи є у вас кумир? У мене є кумир, я того не стараюся. І коли я був маленький, то мені дуже подобався репортер Робертін Лоретті, який співав «Суль Марелі очікали ла страда женту». Потім я почув, як співає Анатолій Солов'янко. Люди, я тепер розумію, чому я в 6 років пішов в музичну школу, що вона стала в дві школи, і в таку, і в таку. Я виховувався на класичній музиці. Я знаю, що таке «Чорні брови, карі очі». Я знаю, що таке «Верніс Соренто». Я знаю, що таке Гайна, Моцарт, Бах, Бетховен. Ну, то все вчили, ну, з літератури було. Я знаю, що таке сольфеджіо, ну, що таке гармонія. У мене було дуже багато кумирів класичної музики. І тільки зараз у мене... Тепер я розумію, для чого, бо я був питав, для чого та класична музика, нашого то все вчив. Бо я на той час розумів, коли я вчився в школі, коли вчився в музичному училищі, що кожен чув щось і хочу впадати в шкарпетку. А тепер я зараз розумію, що та освіта,
музичної школи, освіта музичного училища, що я був у освіту в музичному училищі, маю диригент хору і диригент симфонічного оркестру. Зараз я розумію, для чого воно в житті було, і це треба поважати, любити і цінувати, і шанувати. І саме основне – писати. Україна має дуже велику історію. Ми такий сильно запишаємо, я б'юся в груди, так що чуть не тріскаю. Дуже маємо велику історію, так що давайте беремося докупи. Кожен своє щось робить, хтось будує гарний бізнес, хтось малює, хтось супер замітає, а хтось пише пісні, а хтось опери, а хтось малює картини, а хтось і гарний політик. Докупи об'єднюємо все і будуємо державу України. Тепер крутий чувак, маю чорний Кадилак. В мене ці з номера, помахай мені. Помахай мені. Ви живете сценою, живете на сцені, у вас постійно концерти, напружений гастрольний графік. Чи відпочиваєте ви взагалі? Я навчився зараз не відпочивати, це є дуже погано, але втома мені допомагає думати раціонально, думати інакше і думати набагато більше, глибше. Коли є втома, ти не задумаєшся, як ти з боку виглядаєш, чи твої очі змучені, чи зуби до кінця почищені, чи ти їв, чи ти не їв, чи ти виспав, чи не виспав. Саме основне, чи ти зробив. Зробити – це основна мета. Ми маємо то зробити. Ми маємо поставити Україну на гарний початок. У нас тільки все починається. Ми, знаєте, нити не можна. Там треба робити. І саме основне тикше. То кричати мені вже то все надоїло. Не кричувати тихонько. І уявіть собі, що навіть в Росії ще забуду українську мову і по-новому згадаю. Ось такий гарний народ. Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь. Бо якся ти не так повернеш, то я вже більше не проснусь. Ви нещодавно заявили про себе як ще про журі на одному із талант-шоу України. Чи будете продовжувати? Я думаю, що це шоу вже закрилося, то через те, що воно вже себе вичерпало. Буде щось інакше, будуть пропозиції, напевно, що, але мені часу до кінця немає. У мене є зараз фільм, я страшенно то люблю, буду писати, роблю. Уявіть собі, що зараз з липня місяця 18-го року до Ходорова приїжджає 70 людей з Києва, і ми знімаємо художній фільм. Який? 25 жовтня всіх кінотеатрах України покажуть мій фільм, який називається «Дзідзя». Перший раз знімає моя команда. На основі моєї ідеї, це про те, що таке є справжня любов і що таке це комедія для тата, для мами, для малого, для великого, для бабу, для діда. Та українська класика, яку ми так мало маємо. А я починаю робити. Це з реального життя? Так. Дідя буде показувати свій перший суперкласний фільм. Дідя буде показувати свій класний перший фільм. Він називається «Дідя перший раз». Дідя перший раз. Ви неодноразово у інтерв'ю, зокрема для нашого телеканалу, розповідали, як ви сильно любите Тернопіль і тернополян. Так. І приїжджаєте сюди неодноразово, і будете приїжджати. Навіть сказали в одному із інтерв'ю, що пишете, будете писати книжку в майбутньому, і про Тернопіль, цитую, напишете 30 сторінок. В Тернопіль ви часто будете ще приїжджати. Вас дуже тернополяни люблять, пообіцяю. Ти знала, як я їх люблю? Я маю багато історій. Колись як. Знаєте що? Я колись напишу книжку, чесно, я вам обіцяю про те, що як дідю ще починав. І дві сторінки даш. І Лесику дам дві сторінки, а там пів сторінки займе тільки наша рибалка і гриби, як ми собі вигадували, бляха-муха. А цей. Я все розкажу. А я думаю, що знаєш, що третій сторінок буде займати Тернопіль. То, можливо, зараз вже написали? Напишу. Тернопіль дуже заслуговує. Ми перші стадіони почали організовувати в Тернополі. А як то було? Місцеві хлопці організували футбол. На футбол ніхто не хотів тікати. Але дідуші, по 10 гривень дайте. І що? Весь стадіон тріщав. Та по 10 гривень, та як зараз, по 500, по 300 гривень. Але, слухай, то це коштує. Якщо то все акумулювати, ти думаєш, що є бізнес, то гулі з маком. Всім заплатите. Так, то і знаєте що?
ти здаєш звітний концерт в школі, та як музичній школі, так. Здає екзамен перед публікою. Ми заробляємо наші 50, не тут, бачимо на стадіонах, і не на концертах. Ми заробляємо на корпоративах, всі знають, то не є секрет. А тут то є звітність артиста перед публікою, чи люблять, чи ходять, і це є дуже важливо. Для мене, уявіть собі, сорок людей приїхали, кава, чай, канапка, зупа, таблетка, і на маєш бізнес. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти, і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю дзьом, пиши, я чекаю. Дідзе вже купив квартиру у Києві? Вже ні. Плануєте? Напевно. Та, слухайте, а я не заслужив, бо уявіть собі, скільки я відео зняв і всі гроші, які я вклав, далі вкладаю. От, власне, мене дивує, що ви ще не купили. Де ви мешкаєте? Як ви мешкаєте? Знімаю квартиру. Я справа в тому, що я найше про той час не мав подумати. Що собі купити, як мінімум треба подумати, що ти хочеш. Наскладати гроші, а не вічно вкладай, вкладай, вкладай. Ясно, що має бути, бо це є перше. Відповідальність перед собою, перед своїми рідними. І вже не пасує, як мінімум, в тому віці, а вік є ще молодий, але вже пасує. В 35 років цього року в мене буде 20 листопада, так що я вас, тернополяни, запрошую 20 листопада приїхати до Києва. І коли я скажу, чи приїхав Тернопіль, а вона ювілей, крикнути, приїхав, палац спорту, купа людей. Спеціально має бути фан-зона з Тернополя. Я вас запрошую, вибігайте з мене. А де дівся дідзе Каділак? Тому що, як сьогодні продав. Ми бачимо, дідзе приїхав на бусі. Я його продав, той Каділак, я йому подивився в очі, в фари і сказав. Невигідний був наш там. Вічна пам'ять, друже, але ти зловживав. Ти був такий піяк, яка твоя треба було пошукати 35 літрів на 100 кілометрів, а ясно. Але той бус твоє непростий бус, той бус зробив для нас новий класик. Я би з вами говорила безкінечно, справді. Ти гарний. Чоловіка маєш, я бачу, давай цього мені в губи і не стидайся мене ніколи. Я вітаю, люблю, поважаю. 25 жовтня всі кінотеатри, дітям перший раз. Щирим, мегапозитивним і просто супер-пупер зіркове місто було сьогодні. На цій позитивній ноті я хочу сказати вам до зустрічі. Будьте веселими, будьте щасливими, любіть людей так, як їх любить дідьо. І нехай все у вас буде добре.